Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про гроші, а точніше про те, що до них призводить, завдяки чому ми їх отримуємо, це продажі, і про 5 головних факторів, які впливають на це. Саме 5 факторів, які на це все впливають. Я коротенько зупинюся на них, покажу інструменти, які можна використовувати, і наприкінці покажу, які результатів можна досягати завдяки всім цим сучасним інструментам. То що це за 5 факторів? Да, перше, це кому ми пишемо. Це кваліфікація лідів. Треба правильно обрати джобу, на яку ти подаєшся. Друге, як швидко ти це робиш. Швидкість має велике значення. От, звичайно, можна спробувати, як я колись розповідав, брати замовлення і чекати, що насправді там іде конкурс, відбирають, і потім через тиждень з вами зв'яжуться, але ви скоріше втратите замовлення, якщо будете відповідати не дуже швидко, ніж отримаєте його. Третє, це що ми пишемо? Ну, це наша коверлета, це наш хук, це, ну, можете подивитися Cover Crush Test, якому ми все це розглядали, і там можна, в принципі, зрозуміти головні нюанси, але так само є круті інструменти, які в цьому будуть у нагоді. Четверте, це наш бекграунд. Я теж про бекграунд дуже багато знімав різних відосів, я робив огляд свого профілю, але головніше – це портфоліо. Портфоліо – це те, що у вас продається, ваша вітрина, і так само є окреме відео про портфоліо. Я знаю, що деякі вже копіюють, використовують ідеї з мого портфоліо, і, будь ласка, якщо це вам допомагає обрати, знайти нових клієнтів, лише на здоров'я. І останнє – це ваші софт-скіли, софт-скіли продажника. Це те, що дозволяє нам закрити угоду. Ну, щоб було зрозуміліше, почати контракт. Да? І я знаю, і те, що я спостерігаю, є безліч дуже талановитих фрилансерів, які роблять дуже круту роботу, які мають дуже круте портфоліо, але не можуть себе продавати. Саме тому і з'являється така функція, як агенція, що можна іти в найм. І я от якраз зараз займаюся розвитком, точніше першими кроками своєї агенції. Я теж знімав відосик про це, як це зробити дуже швидко. Там насправді все дуже просто. Профіль робиться у декілька кліків. І про агенцію я ще неодноразово буду знімати відоси, але в тому числі сьогоднішній відос також пов'язаний із агенцією. Тому що я... Одна справа, коли ти один, да? І мені, в принципі, вистачає моїх постійних клієнтів. Коли ти починаєш формувати команду, а про це ми теж окремо поговоримо, тобі треба мати більш ефективні інструменти, які дозволяють завантажувати всю команду. І тут я вирішив якраз все це поюзати. Як я вже і казав, от можете подивитися в моєму щоденнику, там, мені здається, на третій день, що дуже-дуже важливо, от зараз вже, напевно, це буде порада для початківців – провести там декілька днів, активно пушити, слідкувати за вакансіями, ви зрозумієте, і коли ж найефективніший час для ваших клієнтів ринку, на який ви орієнтуєтесь, США або там Австралія, наприклад, і коли найменша конкуренція. Але зараз це просто неможливо, коли я завантажений роботою, у мене немає часу сидіти у джоб-фіді, все це аналізувати. І ще, от ці, коли ми говоримо про ці 5 факторів, знаєте, чим ускладнюється вся історія? Вона ускладнюється постійно зростаючою конкуренцією на Upwork. Всі намагаються все це робити дуже швидко, ще бустити. Це дуже складно робити в умовах зростаючої вартості конектів. Я починав, джоба коштувала там 3-5, зараз там і 15, і 20, а якщо з бустами, то можна і до сотні дійти. Тож я розумію, що ніхто не може розпилятися і пушити по всім абсолютно вакансіям, тому дуже варто знайти саме тих, хто тобі підходить і по вартості конектів, і по вирогідності того, що тебе наймуть, і зробити ще це доволі швидко. І тут є насправді дуже велика кількість різних інструментів. Я гуглив в інтернеті, читав різні Reddit і LinkedIn, хто що радить. І починаю вивчати всі ці інструменти. І перший інструмент – це така рекомендація з нашої спільноти. До речі, також приєднуйтесь до спільноти. Там багато, багато експертів, багато цікавих інформацій.
продовжую черпати звідки і натхнення, і нові тренди, і тенденції. Там якраз дізнався про один із інструментів, який сьогодні я хочу поюзати. Тож, давайте, зараз починаю шарити свій скрін. Це GeekRadar, а насправді ми будемо сьогодні юзати їх функцію, яка дозволяє моніторити джоби без RSS-у. Всі ж знають, що на Upwork, Upwork закрив свою RSS-ку для того, щоб можна було там слідкувати самостійно, робити різні боти. І от вирішив поюзати це. І насправді, я саме для цього і робив аккаунт агенції, тому що знаю, багато функцій працює саме з агенцією. Зробив цей аккаунт, а потім, знаєте, що я дізнався, що насправді на цьому етапі він мені зовсім не потрібен, тож можна починати юзати всі ці функції без аккаунту агенції. Тож, а що я розповідаю? Ну, от, дивіться. Окремо сканер є така функція, вона в мене вже підключена, давайте я просто в неї авторизуюся і зараз все налаштую. Ми наприкінці подивимося, як воно працює. До речі, посилання на сканер теж лишаю і в описі, тож, кому цікаво, будь ласочка. Спочатку намагався зрозуміти, як же мені сюди потрапити, а потім вийшло, що для цього не треба знати ніякі свої паролі, а просто через e-mail. У мене та ж сама історія на Udemy, там, де у мене курси. Так, ось куди ми потрапили. Тут велика кількість різних налаштувань, про це поговоримо ще далі, якщо це буде цікаво. До речі, якщо цікаво щось конкретне, ви, будь ласочка, мені в коментарях пишіть. І якщо ви знаєте якісь інші цікаві інструменти, теж у коментарях. І якщо цікаво, я бачив нещодавно, хтось цікавився GeekRadar-ом, теж пишіть, що саме цікаво подивитися, і ми все це поюзаємо. Дивіться, для того, щоб працював у нас сканер, нам необхідно, щоб у нас був налаштований хоча б один із сканерів. Я пропоную взяти таке слово, як «дизайн». Точно щось насипеться до кінця цього відео. Коли ми це зберегли, у нас тут якраз з'являється така кнопочка Alerts. І тут нам треба увімкнути ці алерти. Спочатку давайте підключимо Telegram. Спочатку нам треба зробити безпосередньо цей Telegram. Приват. Так, це буде приват. І нам сюди треба додати бота. Додали. Назад. І ще нам треба йому сказати, що він може приймати нас. Нам все надсилати, йому треба певну команду надіслати. Так, начебто воно є. І все, в принципі, воно повинно тепер все працювати. Але поки воно там щось сипеться, і ми подивимося на результат, я пропоную ще підключити Slack, тому що я вже насправді більше полюбляю Slack. В Slack чекаємо, провантажилося, шукаємо лід 2024. Це, до речі, може бути як приватний, так і відкритий канал, немає різниці. Вже експериментував з цим. Так, у нас все приєдналося, ми бачимо всі підтвердження. У нас є і в Slack, і в Telegram. Поки що жодних сповіщень нема, можливо, ще ніхто не запустив нам тему дизайну. Хочу ще звернути увагу на декілька речей. Чому ця історія дуже корисна початківцям? Я колись казав, що перші замовлення, які необхідно взяти, це якраз дуже швидкі, які дуже швидко можна зробити, просто щоб у вас було накопичувалося кількість там контрактів, але обов'язково із фідбеком. Якщо ви візьмете просто за 5 баксів контракт і не буде, у вас не буде фідбеку, то воно не буде мати тієї сили, і ви не побачите це в Job Success Insights. Тож треба брати тих більш контактних, ну, кого ви відчуваєте, що вони адекватні і закриють вам нормально цей контракт. І якраз тут можна і додати ключові слова, по яким ми шукаємо ASAP, First Turnaround, Urgent, обрати свою категорію обов'язково. Отут ми даємо слова, тут виключаємо слова, ще потім по цьому пограємося. І обираємо категорію. У мене це дизайн та креатив, щоб я не отримував там, я не знаю, задмінсапорт, це ще щось. Все, це те головне, що можна налаштувати і дуже швидко отримувати ці повідомлення і шукати свої перші замовлення. Коли ми говоримо вже про наступні замовлення, тут є додаткові такі от лайфхаки, які я використовував, я одразу додаю пошук, фільтр по моїм минулим клієнтам. По минулим клієнтам це, мабуть, десь тут повинна бути категорія Enterprise. О, до речі, Enterprise – це те, що я зараз хочу серчити дуже активно. Це мені цікаво якраз з моїм рейтом. Зараз давайте спочатку про клієнтів. От можна обрати країни, можна виключити країни. Тут воно значно зручніше, ніж просто в Upwork. Можна задати рейти.
Але я не бачу, щоб тут була можливість серчити ваших минулих клієнтів. Ну, принаймні, це можна просто робити у фільтрі на Upwork. Для чого минулих варто шукати? У мене була така ситуація, коли клієнт просто не знав всіх моїх експеріенсів, і по іншим таскам знову, які я можу використовувати, знову пушив цими джобами, але я коли відслідковував, бачив роботу, яку можу виконати, я не подавався, я просто йому у дірект писав про те, що, друже, я бачу твою джобу, я можу це зробити. Он, вау, ти теж це робиш? Круто. І з ними можна це значно легше почати цей контракт і не витрачати кошти на конекти, заощаджувати. Ми ж казали, що треба шукати баланс між витратами та заробітком. І так само по вашим головним категоріям. Але, знову ж таки, дуже раджу спочатку робити дуже лайтове налаштування, а далі вже потихесеньку закручувати ці гайки для того, щоб вам сипалося якомога менше різного хламу. Так, що у нас відбувається тут? О, дивіться, поки ми з вами ходили, у нас тут вже насипалося різних джо. І пройшло то менш ніж 5 хвилин. Дивіться, а що у нас у Slack-у? І в Slack-у та ж сама історія. От, що із зручного я тут бачу, що, ну, по-перше, ми бачимо деталі, ми бачимо, є кнопка одразу «Подаватися». Є, можна помітити, що нерелевантне. Напевно, воно буде якось впливати на фільтр, який ми налаштували. І ми бачимо тут от загальну інформацію. Тут є ще така цікава штука. Дивіться, є окремий скор. Я не знаю, що він означає. Напевно, накопичу в собі якусь історію по категоріям, ще подосліджую цю історію. Але це також може бути у нагоді початківцям, тому що на початку дуже складно визначитися. Ти спочатку закручуєш гайки і робиш дуже жорсткі фільтри. Потім ти їх розкручуєш, побоюючись, що ти щось упускаєш. Потім знову тобі сипеться велика кількість хламу. І дуже складно на першому етапі в цьому всьому розбиратися. По собі знаю, хлопці, реально по собі все це знаю. Дивіться, ну от, все воно сюди, hire rate. Тобто можна це дуже гібко налаштовувати і дуже швидко відповідати. Ну, поки що буду гратися з цим. Для чого мені ще це? От в розрізі агенції мені якраз треба зрозуміти, побудувати портрет своєї аудиторії, тобто виходячи із тих критеріїв, по яким я буду шукати клієнтів. Це і на які чеки орієнтуюся, і на які категорії орієнтуюся, на які країни. І от я давно вже не грався з фільтрами, я хочу з цим тут якраз погратися і подивитися, що тут виходить. Ну, а особисто для себе планую налаштувати пошук ентерпрайсів. Вони мені цікаві, тому що ентерпрайс – це якраз шлях до expert-weighted. Бейджі, те, що я відчуваю, що мені не вистачило. До речі, у прямому етері я теж подавався туди і там показував, як я все писав і як я все аргументував. І що ще я би тут налаштував? Ну, напевно, теж по різним. Ну, звичайно, мені просто дизайн не потрібен. Я би налаштував там по різним нішам. До речі, я же планую обирати собі додаткову спеціалізацію, планував це робити у прямому етері. Якщо це теж всім цікаво, як все відбувається з аналізом ринку, будь ласочка, лайк і коментарі з цього приводу, які ніші вам цікаві. Можливо, ми співпадемо і вам буде ще цікавіше. От, і тут я планую це якраз помоніторити. Тож, друзі, починаю вивчати інструменти, рухаюсь впевнено по агенції, вже її мав, але треба трішки актуалізувати всі бізнес-процеси і подивитися, які сучасні інструменти зараз є, які варто використовувати. І до зустрічі на наступних відео.